Слава Ісусу Христу! Друзі, я перше, що хотів би сказати, це велика вдячність за те, що вчора дуже багато людей перейнялись моєю долею, долею добровольців, оунівців, яких закрили. Ну і, в принципі, дуже швидко міліція нас відпустила. Велика подяка всім. Далі, друзі, ми зробили те вчора, що мали би зробити, як робить кожен раз добровольчий рух ОУН і всі, хто нам допомагає. Ми мусимо розхитувати човна, аби щуря нарешті знудило. І вірю, що так і буде. Багато з вас пам'ятають помаранчеву революцію і були на ній активними учасниками. Після помаранчевої в різних заходах, революцію гідності. Ви всі пам'ятаєте, як все починалося, коли прийшов Янукович. Ми розхитували човна. Ми приходили по 5-10 чоловік на суди. Ми приходили на всі акції. Ми штовхалися і билися з міліцією. Наших хлопців закривали, тортурували, але ми не зупинялися. І щуря нарешті знудило. Так буде і зараз. Те, що ми там не встановили намети, нас побили, це вже деталі і історія. Головне, ми не зупиняємось. Мені постійно там зараз погрожує СБУ, щоб я не закликав ображати Порошенка. А я буду закликати повалити Порошенка. І дякувати Богу. Я на свободі, бо я не один такий. Бо всі ви такої думки. Бо я отримую масу підтримань на своїй сторінці в Фейсбуці. Бо безліч людей, це вже говорить, на всіх програмах по телебаченню прямо. І не тільки народні депутати, а й решта звичайних українців, націоналістів, патріотів говорять це прямо. І коли ми разом це просто виголошуємо, це обов'язково станеться. І разом сила, вони нас всіх не пересажають. Вони так само це розуміють. І я це розумію, що в мене є підтримка. І це мене надихає боротися. Ще раз подякував, друзі, хто сьогодні відправляється на блокаду. Це українська справа. І треба їхати. Благословляю, друзі, їдьте. І я так само там буду. Далі, наша борня триває. Ми будемо тут збиратися, добровольчий рух ОУН буде влаштовувати заходи. В один момент цей інструмент, як каже Володимир Парасюк, унікальний і універсальний інструмент українського прямого народовладдя Майдан, він спрацює. Нас буде 100 тисяч і ніякий Порошенко нас не стримує. Так буде. Амінь. Слава нації! Якщо ми